випити кави та погодитися. У Дніпрі завершили перший етап оновлення вулиці Яворницького на проміжку від вулиці Івана Акінфєєва до площі Шевченка. Всю алею вирішили зробити пішохідною. На ній з'явилися тераси, де можна посидіти та погомоніти з друзями, а також різні зони відпочинку, дитячі майданчики, гойдалки та такий собі солярій. Там стоять шезлонги і можна полежати. Крім перерахованого, висаджено майже 100 дубів та 6 тисяч кущів. Для ремонту вулиці спеціально створювали індивідуальні деталі та елементи. Як повідомляють фахівці, у такого проекту аналогів немає. Представники підрядної організації кажуть, алея зазнала не тільки зовнішніх змін. Робочі замінили всі комунікації, зробили зливову каналізацію, проклали більше 15 метрів кабелів, щоб встановити дизайнерське освітлення. Покриття проклали з архітектурної та гранітної плитки. Більша частина робіт вже виконана. Фахівцям залишилося завершити план будівництва лише на встановлених терасах у верхній частині вулиці.